Сестри, і для мене велика радість сьогодні бути разом з вами. Це не була запланована подорож, а завдяки тому, що дочка брата Юри виходила заміж тут, і ми були запрошені на це весілля. Така подія чудова. Сьогодні ми кажемо про те, що сьогодні ми згадуємо, або наше зібрання присвячене на спомин страждання нашого Господа Ісуса Христа, так? Але я хочу сказати більше, що сьогодні ми не просто згадуємо цю подію, ми святкуємо цю подію. Так чи ні? Ми святкуємо те, що трапилося 2000 років тому назад на Голгофі. І тому сьогодні у нас свято. Ми не тільки святуємо Різдво, коли згадуємо про те, коли Христос прийшов, ми святкуємо Його перемогу. Коли Він заплатив за наші гріхи, коли Він зробив для нас відкритим небо. Слава Йому за це! І я сьогодні хотів би перед тим, як ми склонимо наші коліна і помолимось Господу, поділитись деякими думками і Слово Божого на цю тему. Прочитаю один вірш із першого послання святого апостола Павла до Коринтян. Звичайно, це місце читають передвечері. 11 розділ. Один тільки вірш, 26-й. «Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде». Звіщаєте. Яке ще слово можна використати, щоб сказати, що ми робимо, коли ми збираємося, коли ми говоримо про це? Це більше, чим говорити. Я вважаю, що більш підходить тут слово «проголошувати». Тема моєї проповіді сьогодні – «проголошуючи смерть Господню». Коли ми виживаємо цей образ, про що ми можемо подумати? Що стоїть за цим, коли ми проголошуємо смерть Господню? По-перше, за цим, я вважаю, стоїть рішення і мотиви Бога Отця. Нічого би в цьому світі ніколи би не трапилось, якби Бог Отець не прийняв це рішення. Ми в Євангелії від святого Івана в 3 розділі, 16 вірш читаємо. Це знаменитий вірш свідоцтво євангелиста про мотиви Бога Отця. Ми всі знаємо на пам'ять цей вірш. «Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне». Слава Богу за це! Бог прийняв рішення. Підставою або мотивом для цього рішення не були наші вчинки, не була наша поведінка, не була так звана наша святість. Не була організація нашого життя, добре воно чи не добре організовано. Не були ніякі наші заслуги. Ми, як люди, ніколи, ніхто, ніяке покоління, і я в тому числі, наше покоління, ми ніколи не давали повода для того, щоб нас любити. Нас не було за що любити. Бог полюбив світ, тому що Він є любов. І мотивом, якщо, вибачте за тавтологію, мотивом була любов. Мотивом Божої любові була любов. Іншої підстави ми не бачимо. Бог любить світ. І сьогодні ми маємо таку підставу говорити людям про це. З нашого особистого досвіду. Те, що ми пережили в нашому житті, коли ми взнали, що таке є любов Бога відносно особисто кожного з нас. І так, любов і ніщо інше стояло за рішенням Бога. Друге, за що стоїть, коли ми проголошуємо смерть Господню? Стоїть рішення і мотиви Бога Сина. Псалтирі в 38-му, або в українській версії це 39-й псалом ми читаємо. І більшість богословів вважають, що це пророцькі слова про нашого Господа Ісуса Христа. І там є такі слова в цих віршах. «Твою волю чинити, мій Боже, я хочу». Це було підставою, це було мотивом чинити волю Бога. Про що йдеться мова? В цьому випадку мова йдеться про таке поняття, не дуже приємне для кожного з нас, як слухняність.
слухняність – це не дар, це рішення. Коли ми йдемо цим шляхом бути слухняним нашому Господу, ми приймаємо рішення. Ми бачимо приклад у Слові Божому. Сам Син Божий, Ісус Христос, коли Він прийшов на цю землю для того, щоб визволити нас, кожного з нас, з полону гріха, Він прийняв, по-перше, Він прийняв рішення бути слухняним. Я вважаю, що це не дуже, знаєте, це не дуже популярне рішення сьогодні. Але я хотів би сьогодні сказати вам, що якщо в нашому житті це не трапляється, ми ніколи не приймаємо рішення бути в підкорі Божому Слову, бути слухняними Йому, ми ніколи не зможемо бути в цьому в класичному понятті його дітьми. Коли ми читаємо послання святого апостола Павла до Филип'ян, 2 розділ, 8 вірш, він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті. Він упокорив себе. Це прийняте рішення. Якщо ми дивимося далі, що стояло за цим? Ісус Христос, Син Божий, дуже добре розумів, що Він повинен виконати, що стоїть за цим актом слухняності. Він проголошує, Луки, 19 розділ, 10 вірш, «Син Болюдський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло». Друзі мої, ми повинні погодитися з тою думкою, що нічого в разі нашого спасіння ми нічого б не змогли зробити. Це Його мета, це Його бачення, це Його дії, це Його крок назустріч нам. Він прийшов, щоб спасти, що загинуло. І в цій категорії, в цій групі людей ми з вами були разом. І сьогодні ми святкуємо цю подію. Але стоїть ще більше. По другому посланні святого апостола Павла до коринтян, 8 розділ, в 8 розділі, 9 вірш ми читаємо. «Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, бувши багатий, збіднів ради вас, щоб ви збагатились його убожством». Ви знаєте, ви бачили бідних людей? Убогих людей бачили? Бачили, да? Яким чином люди потрапляють в цю категорію? Із-за різних обставин. Партнери по бізнесу кинули. Розвелися, жінка хату забрала, або чоловік навпаки. Таке теж буває. І люди стають вбогими, вони нічого не мають. Ви чули коли-небудь, щоб хтось став вбогим за своїм рішенням? Безглуздя, скажете ви, такого не буває. Щоб хтось став вбогим, просто прийняв рішення. От я багатий, а завтра хочу бути вбогим. Такого не буває. Це трапилось, Слово Боже свідкує, що це трапилось з нашим Господом Ісусом Христом. Він прийняв рішення стати вбогим. Але це не все. Ми читаємо в цьому свідоцтві, що Він зробив це, щоб ми збагачувались ви в благодаті оцій. Ви коли-небудь бачили вбогих, хто робить других багатими? Бачили таких людей? Ні. Це парадокс, але це трапилось відносно нашого Господа Ісуса Христа. Він прийняв рішення стати вбогим, щоб ми збагатилися Його вбогістю. Це вище нашого розуміння. Це стояло за рішенням і мотивами Бога Сина. І третє, коли ми проголошуємо смерть Господню, ми проголошуємо про те, що Христос є нашим заступником. В книгі пророка Ісаї, 53 розділ, це розділ присвячений, це сильне пророцтво про нашого Господа Ісуса Христа, про Його смерть, про те, що повинно трапитись в Його житті, закінчиться це пророцтво таким сильним віршом, 12 вірш. «Тому, то дам уділ Йому між великими, і з потужними буде ділити здобич за те, що на смерть віддав душу свою, і з злочинцями був прирахований
хоч гріх багатьох сам носив і заступався за злочинців. Знаєте, коли я читаю ці вірші, в мене, як то кажуть, мурашки по тілу. Він прийняв рішення стати захисником за злочинців. За людей, які належали до якоїсь гарної групи, які своїми вчинками давали хоч малий повід цього це робити. Ні, він заступив за злочинців. Сьогодні, коли ми подумаємо про те, якщо уявити, що там на небі, яким чином Бог сьогодні бачить мене і вас, і чому ми в числі живих, уявіть собі на мить. Немає Господа, немає Голгофи. І він дивиться на нас. Ні, ще не розбирає наші діла. Ще не йде мова про наші вчинки. Просто дивиться. В Слові Божому ми читаємо, що від його погляду тануть гори. Брат Олександр, уявіть, що він подивився на мене і на вас. Одну секунду, один мить. І Господа немає. Що трапиться в той момент? Катастрофа. Знаєте, як горка попілу буде. Ні, дві, моя і ваша. Розумієте, кожен раз, коли Бог дивиться з небес на кожного з нас особисто, він, по-перше, бачить свого сина, який заступник, який каже, Боже, все заплачено, кари більше не треба. У Бразилії є одна знаменита в'язниця на цей час. Взагалі, дуже багато речей, які трапляються у тюрмах Бразилії, вони там бунти тощо, така дуже система ненадійна, тюремна. Одна тюрма була розташована в маленькому бразильському місті, і вона ліхорадила це місто, і нічого не могли зробити, то бунти, то десь вбивства, то такі справи. І всі церкви цього міста прийняли рішення начати серйозну працю в цій тюрмі. Вони почали день за днем, місяць за місяцем ходити, організовували біблійні заняття. За 2 роки атмосфера геть помінялася. Трапилось щось неймовірне. Люди змінилися. Настільки змінилися, що не вважаючи на те, що там багато було тих вбивць, ті люди, які, як кажуть, руки по локоть крові, їм дали можливість на вихідні дні бувати в церкві, бувати в родинах, які їх таким чином адаптували. І передачі на телебаченні, в газетах, статті. Колишній президент тюремного братства Чак Колсон, він зараз уже з Господом, він помер. Він зацікавився цією подією і вирішив відвідати це місто. І відвідати цю тюрму. І він ходив, і один із старих, як кажуть, зеків, він показував, розказував. І він, Чак Колсон пише свої книги, що я був дуже вражений тим, що я бачив. Я не міг повірити, що це тюрма для самих, в'язниця для самих сильних злочинців. Привітливі обличчя. І каже, в один час пише, Чак, я помітив, що ми пройшли мимо одної камери. Я кажу, чому ми пройшли? Він показував камери цей чоловік, який там знаходився, сидів там. Чому ми туди не зайшли? Ну, бо там у нас саме сильний злочинець знаходиться, відповів він. А я можу подивитися? Ну, давай подивимося. І він відчинив цю камеру. І далі Чак пише, що перед моїм зором я побачив те, що не очікував. Я побачив розп'яття Ісуса Христа, виповнений повний зріст. І цей вбивця, який там сидів, він прокоментував. Цей чоловік відбуває покарання за всіх нас. Друзі мої, вони так зрозуміли, що таке, коли Христос заступник? Я хотів би сказати, ми зараз будемо молитися. Я хотів би сказати, що ми нічим не заслужили благодать нашого Господа.
Його відкрите серце для нас. Це не плід наших зусиль. Ми часом дивимося на наші безглузді вчинки, на наші рішення, від яких нам соромно. Ми часто дивимося на ті життєві тупіки, в яких знаходимося, ми не знаємо виходу, ми барахтаємося, ми не знаємо, що робити. Я сьогодні хотів би, щоб в цей час, коли ми святкуємо Голгофу, ми побачили Господа, який стоїть перед Отцем Небесним. І кожного з нас, мене і тебе, називає на ім'я. І захищає нас. І дає нам право. Йому слава, йому честь. Амінь. Амінь. Помолимось. Господи, я особливо вдячний тобі цей раз.